Вісім команд змагалися за головну нагороду дитячо-юнацької футзальної ліги Тернопільщини у фінальній частині чемпіонату. Сашко, гравець команди дитячо-юнацької спортивної школи «Збараш», каже, за підсумками трьох матчів, дві перемоги допомогли його команді позмагатись за третє місце. Перша гра виграли 3-1, друга гра 8-3 програли і третя гра проти залізчиків 2-1 виграли. Гравці з «Баража» у поєдинку за третє місце перемогли футбольний клуб із «Козовий» 8-0. Команда «Атлетик» з Чорткова за підсумками змагань посіла друге місце, а юнаки з дитячо-юнацької спортивної школи «Тернопіль» зуміли виграти всі матчі і здобути головну нагороду чемпіонату. Виграли всі три матчі. Продовж осені-зими тривав чемпіонат з футзалу на Тернопільщині серед юнаків у чотирьох вікових групах. Це завершальні змагання у критих приміщеннях цьогоріч. Після футзального сезону, який добігає сьогодні кінця, ми очікуємо, що в квітні місяці вийдемо вже на трав'яні поля, де ми продовжимо другу частину дитячо-юнацької футбольної ліги. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті, ТТБ.